міряли артеріальний тиск та консультували щодо вакцинації. Близько сотні людей взяли участь у медичному пікніку, що відбувся на Хмельниччині. Оренда та купівля житла у Хмельницькому. Чи знизився попит від початку повномасштабного вторгнення? Студенти за 60. Чи змінилася цьогоріч кількість студентів в університеті третього віку? Об'єднали два медзаклади з Хмельницькою обласною лікарнею, прийняли від міста Хмельницький подарунок у вигляді двох приміщень для розміщення центру екстреної допомоги та звернулися до Верховної Ради та Кабміну про свою незгоду з вилученням усього податку на доходи фізичних осіб-працівників силового блоку до держбюджету. Такі рішення підтримали сьогодні депутати на пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради. Було підтримано депутатським корпусом Хмельницької обласної ради надання згоди про прийняття у власність Хмельницької обласної ради двох приміщень. Це один цілісний майновий комплекс, одне приміщення, де багато років вже розташовується наш обласний центр екстреної медичної допомоги, медицини катастроф, який потребує мати своє власне приміщення, аби в подальшому гідно виконувати свою господарську роботу, тому що є в них додаткові вимоги і є власні фінансові надходження. Також сьогодні депутати підтримали об'єднання двох комунальних закладів Хмельницької обласної ради шляхом приєднання до Хмельницької обласної лікарні. Зокрема, це центр інфекційних хвороб ВІЛ-СНІД і дерматовенерологічний центр. Загалом на розгляд сесії винесли 18 питань. Майже усі з них підтримані більшістю депутатів. Наостанок вони підтримали звернення до Верховної Ради та Кабміну щодо незгоди з вилученням усього податку на доходи фізичних осіб працівників силового блоку. Запропонували законодавчо закріпити, щоб 70% цього податку спрямували на підтримку сил оборони за місцем їх розташування, а 30% – на потреби відповідних громад. Ніхто не звільнив. 50 на 80 – це багато, напевно, для вас місць. На медичному пікніку в середмісті Деражні сьогодні безкоштовно змірюють артеріальний тиск, перевіряють кров на вміст глюкози та вимірюють індекс маси тіла. Також при наявності симптомів захворювання сімейний лікар проводить консультацію для подальшого лікування. Марія Чорноморець приїхала до Деражні спеціально на медичний пікнік з вовковинців. Говорить, перевіряла тиск та кров. Це добре для людей, а чому ні? Пенсіонерів для многодітних, люди всякі ж є. Юліслав Савіцький також перевірив тиск та глюкозу. Каже, такі медичні пікніки необхідні перш за все пенсіонерам. Це якби манна Божа, тому що вони де ті гроші набирають їздити, оце все. А так вони собі от прийшли, провірили. В основі цей наш контингент пенсіонерський. На медичному пікніку проводять безкоштовну вакцинацію для дорослого населення від дифтерії, правця та бустерну дозу від COVID-19. Для цього охочих спочатку консультує сімейний лікар. Жителька Деражні Лариса робить бустерну дозу вакцини Pfizer. Я працюю, до лікаря мені не завжди зручно піти, а тут я знала, що це буде все швидко. Сімейна лікарка Ірина Колесник говорить, всі обстеження організму, які сьогодні проводили на медичному пікніку, необхідні для контролю кожній людині. Глюкозу хоча б мінімум один раз в рік здорова людина. А тут приходять люди, у яких є ще й цукровий діабет, тому їм потрібно частіше контролювати тиск. Здоровій людині, яку нічого не турбує, хоча б медогляд, хоча б раз в рік. А ті, в яких є проблеми з тиском, в яких є гіпертонічна хвороба, треба міряти щоденно. За її словами, вакцинацію від дифтерії та правця дорослій людині слід робити раз на 10 років. Обласна організація Червоного Хреста сьогодні також надає медичну та психологічну консультацію та роздає населенню гуманітарну допомогу, розповідає її лікар-кардіолог Олег Москаленко. Люди звертаються з різними проблемами стосовно здоров'я, стосовно препаратів, допомоги в виборі препаратів. В нашій бригаді також працює ще психолог. Медичний пікнік роблять спільно із медпрацівниками Деражнянської громади, говорить голова громади Андрій Ковпак. Надали приміщення, територію, включили світло, залучили наші лікарів. Обстеження, що проводяться на медичному пікніку, є безкоштовними у медичних закладах, говорить заступниця гендиректора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Ткачук. Мета створення цих медичних пікніків в тому, щоб людям нагадати про те, що запобігти захворюванням набагато економніше, дешевше і краще, ніж потім витрачати кошти на лікування.
За її словами, в медичному пікніку в Деражні взяло участь близько сотні жителів цієї та сусідньої Вовковенецької громад. Наступний медичний пікнік відбудеться у Хмельницькому 29 вересня. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Я приїхала в Хмельницький зі своєю донькою. Проживаємо ми тут вже з весни того року. Ми приїхали до Хмельницького з Луганської області, міста Лисичанська. Спочатку ми проживали у знайомих, але хотілося своє житло. Я довго шукала, і зараз ми винаймаємо житло. Переселенка із Лисичанська Марина Костіна каже, на початку повномасштабного вторгнення проблематично було винайняти житло. Що я одна жінка з дитиною і побоювалася, що я не зможу сплачувати, чи зможу я, чи буде в мене постійна робота. І взагалі запитували, переселенці не дуже хотіли ставати мені орендувати житло. Мені ще було важливо, щоб це було розташоване близько до роботи і щоб дитині було зручно доставатись до школи. Наразі жінка працює в благодійному фонді, допомагає переселенцям, має стабільний дохід, тому протягом 10 місяців винаймає житло. Говорить, за весь цей час вартість оренди не змінилася. Як розповіла Суспільному ріелторка Наталія Гладиш, попит на оренду житла змінюється часто, причому впливає не лише кількість людей, які приїжджають у місто, а й сезонність. Наприклад, якщо в травні місяці попит почав знижуватися, оренди з'являлося багато, квартири простоювали, починалася спускатись ціна, то в серпні все стало на свої місця. Якщо порівняти між початком повномасштабного вторгнення в Україну і сьогоднішнім часом, то квартири, наприклад, які ми здавали на початку там за 8 тисяч, то зараз ми здаємо їх за 7500. Та розповідає про категорію людей, хто найчастіше винаймає житло. Велика кількість студентів, що теж стимулює попит. Є ще вимушено переміщені, які вже зав'язали своє життя в нашому місті. Хтось влаштувався на роботу, це ті ж самі державні службовці, це військові. Є невеликий відсоток військових, які приїжджають на реабілітацію сюди, і вони також знімають житло. Жінка говорить, які квартири на оренду наразі користуються попитом. Зазвичай люди не дуже полюбляють віддалені регіони, тобто це Раково, це Дальні Гарячани, де важче добиратися, де не хочуть витрачати час на дорогу. Попитом завжди користувалися і користуються однокімнатні квартири, двохкімнатні йдуть слідом для сімей з дітками, трикімнатні не дуже користуються попитом, тому вони в ціні приблизно не відрізняються від двохкімнатних. За словами Наталії, оренда однокімнатної квартири у новобудові на сьогодні вартує від 10 до 14 тисяч гривень, в залежності від якості ремонту, наповнення та меблів. Тоді ж, як на вторинному ринку, однокімнатна без ремонту, тобто найдешевший варіант, вартуватиме від 4 тисяч гривень. Щодо купівлі житла, у 2023 році ситуація дещо змінилася від початку повномасштабної війни, каже Наталія. За її словами, 70% покупців квартир складають люди, котрі планували придбати житло до війни. 30% – немісцеві, більшість переселенців. У новобудові, каже ріелторка, ціна за один квадратний метр з ремонтом буде стартувати від тисячі доларів. На вторинному ринку ціна однокімнатної квартири залежатиме від площі, ремонту та мікрорайону, в якому продається квартира. В середньому ціни коливаються від 22 до 30 і більше тисяч доларів. Користуються попитом квартири з ремонтом, де людина може зайти і жити, так як будівельні матеріали зараз дорого коштують, і людина прекрасно розуміє, що вона, коли буде робити ремонт сама, вона переплатить. І це незалежно вторинний ринок чи первинний ринок. За словами Наталії Гладиш, також користуються попитом заміські будинки, які знаходяться в радіусі 15 кілометрів від міста Хмельницького, та земельні ділянки. Валерія Курій, Оксана Євтухова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. На Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів збудують станцію, яка перетворюватиме фільтрат на воду. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Микола Ваврищук. За результатами конкурсу, каже чиновник, переможцями тендеру на надання послуг стали зарубіжні компанії із Литви та Австрії. Протягом року литовська компанія має встановити обладнання на полігоні, обладнання очистки фільтрату потужністю 200 метрів кубічних на добу. Компанія має провести і організувати фактично під збір цього фільтрату, а також всі повністю моменти транспортування фільтрату до станції очистки фільтрату. І після цього компанія, після встановлення безпосередньо обладнання, буде мати 2 роки. Вони фактично будуть її експлуатувати замість спецкомунтранса, навчаючи персонал і фактично здійснюючи повністю цю процедуру.
За словами Миколи Ворищука, завдяки встановленню станції очистки фільтрату громада отримуватиме чисту технічну воду. Цю рідину фільтрат, яка утворюється знизу полігону, потрібно збирати і очищувати. Станція очистки фільтрату зворотну осмісу, що буде передбачати 70% фільтрату буде перетворено на технічну воду з подальшим відправленням цієї води на очисні споруди водоканалу. 30% – це концентрат відходів, який потрібно буде в подальшому далі очищати. За словами чиновника, будівництво станції з очистки фільтрату планують завершити наприкінці 2024 року. Вартість проєкту складає 2,5 мільйона євро. Він фінансуватиметься завдяки гранту інвестиційної платформи «Сусідства ЄС», каже Микола Ваврищук. Так працюють на занятті з живопису студенти університету третього віку в Хмельницькому, де розпочався новий навчальний рік. Сьогодні вчаться малювати картину «Простір», розповідає викладачка живопису Ірина Сабаєва. Роблю їм такі нариси, це я виконала, а потім даю їм майстер-клас, і вони кожна за мною повторюють. Тут живопису другий рік навчається Надія Задніпряна. Жінка каже, це заняття допомагає відволіктися від поганих спогадів. Приїхала з Херсону, я ніколи не брала в руки ні пензля, нічого. А для мене малювання було, знаєте, як заспокійливо, як ніби відректися від того поганого, що я побачила. Це я прийшла, перший раз взяла пензля в руки тут. Оце мій перший малюнок, це настроєння піднімає, настрій дає натхнення, радість життю. 550 студентів прийняли цьогоріч до університету третього віку. Це на 250 більше, ніж минулоріч, розповіла кураторка університету Надія Ящишина. Навчатися тут можуть жителі Хмельницького та громади, а також вимушені переселенці. Заняття для слухачів безкоштовні, оплачуються з міського бюджету. Відвідувати університет можуть жінки, яким виповнилося 55 років, і чоловіки, яким є 60. За наявністю пенсійного посвідчення, а для внутрішньопереміщених осіб це має бути довідка ВПО. Викладачі у нас всі переважно викладають або в університетах, або в школах, або в академіях. Надія Ящишина каже, в університеті є 25 факультетів. Студенти можуть навчатися одночасно за трьома напрямками. Найбільш популярні, зокрема, є іноземні мови. Основи володіння смартфоном, основи володіння оргтехнікою. Також активно в цьому році почали вивчати мови, зокрема, українську мову, польську, німецьку, італійську. Одне заняття на тиждень має група польської мови. Таких груп в університеті цьогоріч 4, говорить лектор польської мови Олександр Буднецький. Також є одна група студентів, яка вивчає історію країн Східної та Центральної Європи. Виявилось, що вони навіть більш мотивовані, ніж деякі, скажімо, люди, які прагнуть поступити. Тут різні мотивації. Ну, треба просто людям чимось займатися. Так? Для людей, скажімо, в такому вже віці повному, так? Це допомагає дуже сильно. Крім того, в багатьох є родичі в Польщі. Вивчає польську, аби безперешкодно спілкуватися, коли їде до рідних в гості у Польщу. Валентина Панькова. Спочатку війни я взагалі була там 3 місяці. Хоча б так десь щось розуміти, будучи в магазині, і внук в школу ходить трошечки щось там так, що він мені розкаже, зрозуміти. В середньому іноземні мови студенти можуть вивчати за рівнями 3 роки. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.